Вона зірка світового балету, збирає повні зали, а нині станцювала на рідній сцені. До столиці завітала Яна Саленко, прима Берлінського театру, родом із Києва. Її кар'єра як на балерину почалася пізно, в 12 років. Утім, це не завадило дівчині досягти успіху і зажити слави. На батьківщину вона приїхала із прем'єрою балету «Марлен Дитрих». Як танцівницю приймали вдома, Енна Антонюк бачила. Париж, Мадрид, Лондон, Гонконг. Публіка шаленіє. На сцені прима-балерина берлінського балету – українка Яна Саленко. Вони прямо з криками встають, як на стадіоні кричать. Це для мене іноді шокує, що вони бачать. Как бы. Для мене це моя робота. Вона збирає аншлаги в усьому світі, але по-особливому хвилюється саме перед виступом в Україні. Яна – киянка. Її батьки мріяли, що донька буде лікаркою, а вона прагнула геть іншого. Мечтала бути знаменитою. У мене була мечта бути моделлю. А мені браті говорять, да, яка з тебе модель, як ми сміялись мені. На заняття балетом Яна потрапила випадково, сплутавши їх із бальними танцями. Їй було 12 і вважають, що це запізно для професійного старту. Проте Янині педагоги вже тоді знали, що мають справу з майбутньою зіркою. Вона завжди нас удивляла своїм трудолюбим і фанатизмом. Вона приходила за півгодини раніше. И после еще занятий еще оставалось заниматься. Девочки не плачут. Вот это у меня внутри было всегда. Вот я не буду плакать, я мальчик. Вот как бы мне внутри, вот такой вот, когда я была маленьким ребенком, я себя представляла очень сильная девочка. На индивидуальной репетиции Яна разрухується. Вона феноменально гнучка и пластична. Я села на шпагат, как родилась. Балерина тренується перед виступом на київській сцені. Вже незабаром вона постане перед сотнями українців. Самый некрасивый момент у балерины – это пальцы ног. Потому что они натираются и деформируются. До Києва Яна Саленко приїхала із прем'єрою балету про німецьку акторку Марлен Дитрих, створеного саме для української танцівниці. Я шукав, як показати її характер світові, героїню, з якою вони були б схожі. Цей балет не лише про Марлен Дитрих, він і про Яну Саленко. Дві сильні жінки об'єдналися. До Києва Яна Саленко привезла зірок світового балету, серед яких і її чоловік, німецький танцюрист Маріан Вальтер. Востаннє він був у Києві 14 років тому, коли сватався до Яни. Це було кохання з першого погляду. Ми зустрілися на конкурсі, вона не говорила англійською, а я російською. На першому побаченні ми лише дивилися одне на одного і усміхалися. Вистава розпочнеться за лічені хвилини. Зірки світового балету кажуть, для кожного артиста найважливіше, як його приймають удома. Я знаю, який важливий цей виступ не лише для Яни та її родини, а й для українців. Дивитися і пишатися цією неймовірною мисткиною родом з України – саме задоволення. Залізна леді балету Яна Саленко в образі Марлен Дитрих уперше перед очима публіки. Зал захлинається оваціями, не стихають вигуки «Браво!». Вона стає навколішки перед натовпом, щоб зібрати букети. Вдома її люблять. Тепер можна підкорювати світ далі. У мене душа і кров, і я українка. Ема Антонюк, Ярослав Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.